Роберт приїхав з Києва. У столиці він тренував дітей, навчав їх боксу та кікбоксингу. Через війну спортсмен усе покинув і приїхав до Ужгорода. Роберт – майстер спорту з кікбоксингу міжнародного класу. Зараз він набирає учнів для занять в Ужгороді. Хочу воспитати, от моя мечта – воспитувати воспитанників, учнів, олімпійців. Хочу у себе зал зараз тут, в Ужгороді, питатися розвиватися іменно в спорті. Молодіж на правильний путь ставити, щоб ніякі не були правильні моменти, у молодіжі не курили, не пили, нормально себе розвивали. Це ж наша гордість, молодіж. Шлях професійного спортсмена Роберт починав у Донецькій області. Я начинал с Краматорска, потом я попал в Донецк, с Донецка попал я в Киев. И в Киеве я начал представлять один клуб «Визард». И я ездил на чемпионате Европы, представлял нашу страну. На чемпионате мира я был, на Кубке мира был. На Кубке мира я стал первым, на чемпионате Европы я стал первым. Был признан лучший боец Украины 16-го года. И по боксу тоже я ездил на турнире Зверева, мастера спорта выполнил. И по кикбоксингу призвание мне дали мастера спорта международного класса. На перше тренування до чемпіона прийшов 14-річний Давід Дані. Я завжди мріяв боксувати, і зараз така можливість з Робертом. Роберт мріє навчити боксу та передати свою майстерність якомога більшій кількості дітей. Тож чекає усіх охочих на тренування.